Відчим побив та тримав на ланцюгу 11-річного хлопчика. Про це Даніїл із села Травневе, що на Луганщині, розповів поліцейським. У цей час його матір знаходилася у лікарні. Подробиці далі у сюжеті. Мати Даніїла Наталія перебуває під опікою соціальних служб через те, що випивала та відмовилась виховувати дитину. Прийняла в родину співмешканця, який повернувся з в'язниці. Разом вони зараз господарство ведуть, посадили город, прибрали у дворі, коли не прийду, чистенько. Зі слів Даніїла, він сказав, що отчим прив'язував його до ліжка. А сьогодні відв'язав, сказав поприбирати в кімнатах, позамітати у дворі, а сам поїхати навідати Наталю Валерівну у лікарню. Користуючись відсутністю відчима, хлопчик пішов до сусідів і попросив подзвонити. Прийшов заплаканий весь, просить дайте телефон, а я подзвоню в міліцію. Там мене дядько ремінякою побив. Ага. Я не бачу нічого, він казав, що вся бочина у мене синя. Він повідомив про те, що співмешканець його матері завдав йому тілесні ушкодження. При виїзді на місце події були встановлені додаткові обставини. Особа також встановлена, опитується. Попередня кваліфікація – стаття 125 «Легкі тілесні ушкодження». Якщо підтвердяться показання хлопчика, про його незаконне позбавлення волі статтю можуть змінити до 5 років позбавлення волі. Юлія Щербак, події.